історію народження компанії «Даноша». А зараз «Гудвеллі» в Україні розповідає генеральний директор групи «Гудвеллі» Том Аксельгард. У далекому 1992 році він приїхав у місто Запоріжжя та був вражений можливостями до сільськогосподарських робіт, які відкривалися, щойно вийшовши за межі подвір'я. Але водночас його здивувала відсутність спроможності ефективно використовувати отой потужний потенціал. Замість того, аби повертатися додому і розвивати свій бізнес в Данії та експортувати продукцію в Україні, я хотів би використовувати наші знання і наші вміння для того, аби розвивати виробництво у пострадянських країнах, щоб там використовувати повністю потенціал, зберігати звичайний час, працювати сталим способом, а також інтегрувати ці країни з іншою частиною Європи. І я знаю по великій кількості молодих людей, з якими я спілкувалася, що вони радше прагнуть розвивати свою країну і забезпечувати хороше майбутнє. Усі ці 15 років діяльності компанії, попри важкий старт у 2004-му, виявилися насправді доволі успішними у плані ефективності економічній природоохоронній діяльності. З кожним роком виробничі потужності підприємства зростають, адже засноване воно на кращих європейських стандартах. Якщо говорити мовою цифр, то обсяг інвестицій у компанію склав понад 2,7 мільярди гривень. Окрім того, «Гудвеллі Україна» є одним із найбільших платників податків. До бюджетів всіх рівнів ним сплачено понад 800 мільйонів гривень. А показник середньої заробітної плати за останніх 5 років на підприємстві завжди була у 2,5 рази більша, аніж середня заробітна плата на підприємствах Івано-Франківщини. Якщо взяти до уваги останній цей період 4 місяці 2019 року, то середня заробітна плата по «Гудвеллі Україна» склала майже 20 тисяч гривень. При середній заробітній платі на Прикарпатті 8 тисяч 174 гривні. Сьогодні «Гудвеллі» є лідером у галузі з вирощування свиней та одним з найбільших орендарів на Прикарпатті. Компанія співпрацює із 75 селами у Калузькому, Галицькому, Рожнятівському та Тисминицькому районах та надає соціальну підтримку тим громадам, де розміщені її виробничі потужності. На Прикарпатті вже працює один біогазовий завод, а сучасний м'ясопереробний комбінат є темою близького майбутнього. Цей проект на сьогоднішній день є на етапі планування і проектування, який є дуже складним і тривалим. І, безумовно, такий проект має надзвичайно великі питання розвитку інфраструктури. І якраз по цьому питанню ми ведемо дуже гарний і позитивний діалог з місцевою владою. «Гудвеллі» виросла з одної ферми до найбільших виробників в Україні. Її керівники переконані, для того, щоб успішно розвивати компанію, потрібні віддані працівники та якість надання послуг. Якість для цієї компанії – це дійсно, як ви зауважили, все керівництво говорить про якість. Всі говорять про те, як працювати кожного дня, і кожну роботу всю ми маємо виконувати якісно. Ми маємо якісно влаштовувати всі необхідні дозвільні документи. Ми маємо якісно спілкуватися з людьми. Ми маємо якісно впроваджувати свою політику корпоративно-соціальної відповідальності. І, власне, якісно і відповідально ставитися до наших працівників. З 15-річчям діяльності компанії «Гудвеллі» на Прикарпатті її керівників привітали влада, представники сільських громад та поважні гості.